На Закарпатті інтелігенція, депутати та громадськість вимагають демонтувати найбільший в регіоні радянський пам'ятник із кордону з ЄС. Мова йде про монумент, що має офіційну назву «Пам'ятник радянським воїнам Україна-визволителям». Він стоїть на околиці міста Ужгород на самісінькому кордоні зі Словаччиною. На вершині пагорба 11-метровий гігант, радянський солдат зі зброєю та прапором в руках, застиг в рішучому жесті. Статуя виготовлена із бронзи і важить близько 19 тонн, вартує понад 10 мільйонів гривень. Поруч з монументом на плиті надпис. Тут були завершені бої радянських військ за визволення української РСР від німецько-фашистських загарбників у роки Великої Вітчизняної війни. Саме таким був світ тоді, коли тут ставили цей монумент у 1970 році, до чергового ювілейного Дня Перемоги. Цей пагорб був кордоном Української Радянської Республіки та Чехословаччини. Але сьогодні навколо інший світ. І цей пагорб зараз – це кордон України, що нині воює зі спадкоємицею СРСР Росією, та Словаччини, країни ЄС, що допомагає Україні боротися, зокрема, передає арту, винищувачі та броню. Відтак уже півроку йдуть розмови про те, що гігантському солдату зі зброєю місце зовсім не тут, а, скажімо, десь в музеї тоталітаризму. Утім, демонтувати його не спішать. Обласна влада киває на міську Ужгородську, мовляв, чиє майно, той хай і займається питанням. У міськраді, в свою чергу, кажуть, що пам'ятник має охоронний номер в реєстрі Мінкульту і на балансі міста не знаходиться. Хоча розташований він в кінці вулиці Собранецької в Ужгороді, що веде до КПП на україно-словацькому кордоні. Зрештою, частково ситуацію з імовірною процедурою демонтажу радянського монументу прояснили в Департаменті культури, національностей та релігії Закарпатської ОВА. В коментарі Укрінформу директор департаменту Євген Тищук пояснив, що позиція обласної влади щодо цього пам'ятника однозначна. Його треба демонтувати, а далі або розібрати, або перенести до відповідного музею. Відтак, в ОВА чекають рішення міськради, прийнятого відповідним чином на черговій сесії, про те, що цей пам'ятник повинен бути демонтований. Далі за процедурою департамент ОВА подає запит до Мінкульту і просить зняти його з реєстру. Наразі в міністерстві є рішення щодо підтримки процесу декомунізації, зазначив Тищук. Відтак, після відповідного рішення міської ради, демонтаж монументу радянського солдату з кордону з ЄС – це питання кількох днів або тижня.